Як скачати своє відео з TikTok без водяного знаку, щоб після поширення в Instagram на вас не підписалось все село? Так, все дуже просто. До цього методу додумалась я сама. Наприклад, беремо останнє, наприклад, пролайкане. Да? Ну, давайте візьмемо останнє пролайкане. Так, тепер набираємо три крапочки, обираємо конфіденційність, тільки я, заходимо, шукаємо це відео, зберігаємо це відео, тоді відкриваємо його. Відкриваємо його для усіх. Так, відео вже є у профілі. Тепер дивимося, що є воно в нас в галереї без водяного знаку. Будь ласка. Відео без водяного знаку. А тепер, якщо ж зберігати відео ось таким чином, не приховувати, зберегти. Дивимося, якщо зберігати іншим чином, не приховуючи, бачите, є водяний знак. Так що користуйтеся.